Група «Метінвест» розгляне пропозицію Маріуполя щодо нової ділянки для зведення першого в Україні недержавного технічного університету. Нагадаємо, в середу на сесії міськради депутати всіх фракцій одностайно ухвалили виділення землі в районі Площі Миру та Свободи під будівництво «Метінвест Політехніки» та звернулися до компанії «Метінвест» із проханням побудувати університет у центрі міста. В новині на своєму офіційному сайті прес-служба компанії повідомила, невдовзі вони проведуть усі необхідні дослідження території відповідно до законодавства. Після перевірки, отримання висновків та оцінки всіх запропонованих локацій з різних міст України буде остаточне рішення.